перспективу на 2022 рік організувати тут порядка 3,5 тисяч робочих місць. Надходження до місцевих бюджетів області за останні 4 роки зросли втричі і складають майже 6 мільярдів гривень. Я бажаю 7-30 об'єднаними територіальними громадами, які вже створені в Івано-Франківській області. За допомогою вітчизняного протитанкового ракетного комплексу «Стугна» бригадою знищено 5 одиниць озброєння військової техніки ворога, які порушені мінські домовленості. Обов'язково приїздити до Коломії. Частина вашого серця залишиться.